Привіт, радий, що ти знову тут. У повсякденному житті часто стикаюся з числами у дробовій формі. Особливо дорослі часто використовують їх в супермаркеті. Але насправді, яким чином це пояснюється? У цьому відео я покажу кілька прикладів використання дробів при обговоренні множин та вказівок часу. Приєднуйтесь і дізнайтеся більше. Наприклад, ми часто використовуємо дроби для точного вимірювання рідин. Рідини зазвичай вимірюються в літрах або мілілітрах. Зараз при вказівці об'єму літр, 1000 мілілітрів, вважається цілим числом. Це стандартна одиниця вимірювання об'єму, що використовується у багатьох країнах. Так, майже 1/8. Це було б стільки ж, скільки в пакеті з молоком тетрапак, наприклад, або 1/8. У даній пляшці міститься 750 мл оцту, який складає об'єм рідини. Оскільки протягом усього року 1 літр або 1000 мл – це рівно 750 мл, тобто 3 чверті літра. 3 чверті літра – це стільки ж, скільки пляшка оцту. У цій маленькій пляшці знаходиться 500 мл яблучного соку з газом. Оскільки тут знову весь об'єм становить 1000 мл, то 500 мл – це половина цього, тобто пів-літра. Пів-літра – це стільки, скільки в маленькій пляшці яблучного соку з газом. У цій маленькій пляшці соку міститься 250 мл. Крім того, є ще один літр, що складає 1000 мл – це все, що тут є. 250 мл – це точно чверть літра. Чверть літра – це стільки ж, скільки в пляшці соку невеликого розміру. Але навіть коли ми описуємо вагу, ми часто використовуємо виміри ваги, виражені в кілограмах або грамах, для більшої точності передачі інформації. Подібно до рідин, вагові виміри використовують кілограми, що дорівнюють тисячі грамам, як цілі числа, для зручності обчислень та точних вимірювань ваги предметів. Так, майже 1/8. Це стільки, скільки може вміститися в пакеті з борошна, не більше і не менше. У великому склі є 750 грамів горіхово нугової пасти, смачного вигляду та апетитної смакової якості. Оскільки вага вимірюється в кілограмах, а сам кілограм складається з 1000 грамів, то 750 грамів відповідають 3/4 кілограма точно в кількості. Таким чином, 3/4 кілограма – це стільки, скільки міститься в великому скляному банці горіхово-нугової пасти. У кубку йогурту 500 грамів – 100 грамів. 1 кілограм, тобто 1000 грамів, знову становить ціле. 500 грам відповідають половині від 1000 грамів або 1 кілограм. Таким чином, 500 грамів – це половина кілограма. Або пів кілограма, якщо використовувати скорочену форму. Пів кілограма – це стільки ж, скільки великий келих йогурту. Така сама вага, такий же об'єм. У цьому пакеті знаходиться 250 грамів смачного масла для ваших улюблених страв. 1 кілограм або 1000 грамів знову є повністю. 250 грамів – це чверть кілограма або 25% від кілограма. Чверть кілограма має таку ж вагу, як і пачка масла – близько 250 грамів. Ми постійно використовуємо дроби і виражаємо час у нашому повсякденному житті. Один часовий проміжок триває 60 хвилин. Це правило незмінне, тому кожна година складається з 60 хвилин, і це не змінюється. Це триває стільки, скільки триває повна гра в гандбол. 45 хвилин, оскільки це є цілими 60 хвилин або не менше. Один годинник відповідає 3/4 години. Наприклад, 3/4 години триває стільки ж, скільки триває урок у школі, а це приблизно 45 хвилин. 30 хвилин були, оскільки все це тривало 60 хвилин або навіть довше, ніж очікувалося, і затягнуло час. 1 година 30 хвилин. Наприклад, перерва у гандбольній грі триває 30 хвилин, а не півгодини, щоб забезпечити рівний час для обох команд. І потім у нас є ще 15 хвилин. Це було б чверть години, оскільки все це знову триває 60 хвилин. Перерва на футбольному матчі, наприклад, може тривати 15 хвилин або більше. Тепер ти дійсно зустрів багато прикладів. Перш ніж продовжувати з завданнями нижче, я ще раз наведу список найважливіших дробів у повсякденному житті та скільки ці дроби становлять якісь речі, щоб ти міг краще зрозуміти їх значення.
Якщо ви хочете подивитися їх трохи довше, просто натисніть на кнопку «Пауза». І ми знову побачимося у наступному відео. Гарного перегляду!